Ще вчора за партами, а в руках конспекти. Сьогодні на сцені в мантіях з дипломами у руках. Студентам-магістрам, які закінчили у ЖНУ з відзнакою, вручили дипломи. Більше 5 років студентського життя – отримання знань. І от настав вирішальний день, коли прийшла пора подумати про подальші плани вже дорослого життя. Студентські роки – це познайомитися з новими людьми і завести багато цікавих знайомств, які будуть у майбутньому тобі навіть у професійному цьому напрямку допомагати. Мрії – стати президентом. Так. Ну це вже після 35 років, тому що такого молодого ще мене не оберуть. На відміну від Івана, магістр філологічного факультету Іванна не планує очолити країну. Однак дівчина вже знає, де працюватиме. Більшість по професії, за спеціальністю. Інші поки шукають місця в школі, місця редакторами і тому подібне. Особисто я працевлаштована, працюю редактором в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Майбутні юристи, географи, політологи, філологи навчалися на магістратурі 1,5 року. Закарпатські студенти-червонодипломники цьогоріч одними із перших в Україні отримали документ про освіту. Магістратура у нас до цього випуску тривала впродовж 1 року. Відповідно, річна навчальна програма мала таку кількість кредитів, яка не зовсім відповідала європейській. Тому було прийнято рішення перейти на 1,5-річну або 2-річну магістерську програму. Відповідно, цього разу ми вперше маємо випуск магістрів взимку. Чому? Тому що вони навчалися за 1,5-річною програмою. І кількість кредитів у їхніх дипломах тепер відповідає європейській кількості кредитів. Так що це такі наші перші ластівки. Зі сльозами на очах проводжали у доросле життя магістрів не тільки викладачі. Для батьків цей день дуже радісний. Мама студентки філологічного Марини розповідає, хвилюється, адже, на жаль, не в найкращі часи для України її донька вступає у доросле життя. Зараз важко знайти роботу. Надіюся, що в цей дуже такий складний час в Україні моя дочка знайде себе і думає, що ця робота буде для неї не тільки моральне задоволення, ну, а згодом і матеріальне задоволення. Магістри згадували щасливі миті студентського життя, вітали один одного, прощалися. Зі сцени привітали випускників вузу їхні викладачі, друзі, батьки. А ректор УЖНУ Володимир Смоланка побажав не розгубитися на життєвому шляху. Ми навіть і не можемо уявити, яким буде світ через 25, через 30 років, а яким світ буде через ці 20 тисяч днів, уявити собі ніхто не може. Все залежить від вас. В такий день завжди хочеться дати декілька порад. Послухайте їх, можливо, вони вам допоможуть. Вчіться, удосконалюйтеся все своє життя. Не лініться. Ламайте стереотипи і не бійтеся їх ламати. Не шукайте проторених доріжок. І навіть іноді можу вам тихенько сказати, слухайте не тих, хто навколо вас, і не ваше керівництво, а слухайте себе. Варто додати, цього дня з УЖНУ випустили 129 магістрів, які закінчили навчання із червоним дипломом, з чим їх і вітаємо.